Права дитини у кіно. Документальні стрічки міжнародного фестивалю «DocuDays» вже втретє показали у Дніпровській книгарні «Є». Цього разу чотири короткометражки об'єднали темою становлення особистості. Головні герої – підлітки, які живуть у різних умовах і, відповідно, мають різний доступ до економічних і соціальних ресурсів. Фільми, що створені європейськими країнами, піднімають проблему екології, права на освіту, стосунків громадянина і держави тощо. Після показу глядачі обговорили актуальність цих проблем у нашій країні. Ми хотіли показати різний путь взросления. Человек уже может и быть подростком, иметь уже своих детей, но не умеет читать. И для него главное научиться читать, чтобы передать мир своим детям. Другой живет в другой среде, для него это не является проблемой. Для него это является проблемой просто познать себя и мир вокруг себя. Готовясь к дискуссии, я узнала, что с 14 до 16 лет ребенок может менять уже имя свое с разрешения родителя. С 16 лет он может официально пойти поменять свое имя. То есть, я думаю, это очень интересная информация, которую в школе нам не дают.